І так, Opel Vivaro 2007 рік. Значить, при проїзді таких маленьких, якихось таких невеличких ухабів, маленьких ям, є такий якби невеличкий такий стук. Якби такий малий, але чувствується, що десь є зазор і щось нехорошо. Значить, провірив стойку стабілізатора в нижній часті, пошарпав руками хорошо, зазора нема. Провірив в верхній часті, теж зазора нема. Провірив втулки стабілізатора, теж ми бачимо, все нормально, абсолютно все добре. Потім підійшов до рульової рейки, отак от стягнув з неї пильник. І отак взяв її і пошатав. І от ми бачимо, що в цій часті отут. Не отут. Якщо був би зазор тут, це було б дуже хорошо, це міняється. Але в нас зазор отам. І навіть зараз я шатаю і чути отакий от стук. Можемо зробити висновок, що нам треба знімати рульову рейку, віддавати її на